У вересні Єврокомісія планує оприлюднити нові правила надання громадянства країнами-членами ЄС. Про це повідомила Єврокомісар із питань юстиції Віра Юрова. Такі заходи зумовлені практикою отримання громадянства країн ЄС за вкладення грошей в економіку або купівлю дорогої нерухомості. За словами Єврокомісара, останніми роками зросла кількість випадків надання громадянства таким шляхом. У звіті йдеться, зокрема, про Кіпр, Мальту і Грецію, які видають багато довгострокових дозволів на проживання, так звані «золоті візи», або повноцінне громадянство особам із Китаю чи колишніх республік СРСР. Юрова додала, що деякі країни-члени мають докладати більше зусиль, щоб їхнє громадянство не отримували злочинці, які можуть нашкодити безпеці Європи або відмивати гроші. Нагадаємо, з 2013 року кіпрське громадянство надається особам, які вклали щонайменше 2 мільйони євро в нерухомість або 2,5 мільйони євро в державні цінні папери чи кіпрські компанії. Масштабне ДТП на півночі Італії. На трасі на околиці міста Болоня, недалеко від аеропорту імені Гульєльмо Марконі, зіткнулися дві вантажівки. У результаті аварії утворилася вогнена стіна. Як повідомляють місцеві ЗМІ, водії вантажівок загинули, приблизно 70 осіб постраждали. У деяких постраждалих – осколкові поранення. 14 осіб перебувають у важкому стані. Одна з машин везла автомобілі, інша – легкозаймисті матеріали в цистерні. Зіткнення сталося на естакаді, прогримів вибух. Через нього частина мосту обвалилася, і пожежа розповсюдилася на автостоянку під мостом. Вибухнуло ще кілька машин. За словами очевидців, на місці трагедії утворилася воронка, як від авіабомби. Причина аварії поки не ясна. Поліція повідомила, що перекрила автомагістраль, де сталася аварія, а також прилеглу територію на околиці Болоні. Це була не єдина жахлива аварія в Італії. В Апулії з вантажівкою зіткнувся мікроавтобус, що перевозив трудових мігрантів. Повідомляється про 12 загиблих. Через спеку, яка охопила більшу частину Європи, рівень забруднення повітря в Парижі перевищив безпечний для здоров'я максимум. Влада вжила заходів. У місто заборонено в'їжджати автомобілям, які сильно забруднюють атмосферу. Відстежуються за допомогою системи спеціальних наклеїок. Якщо цифра перевищує 3, в'їзд заборонений. Не пускають і тих, у кого таких наклеїк немає взагалі. Проте не всі задоволені такими діями. В Париже уже и так много загрязняющих автомобилей, так что не думаю, что это что-то изменит. Не знаю, бесплатный ли сейчас общественный транспорт, но думаю, это бы помогло больше, чем все эти полицейские и люди, которые останавливают машины. Лучше бы они занялись чем-то другим. Подібні обмежувальні заходи також ввели в Страсбурзі, Ансі та Верхній Савої. Попередження про небезпеку спеки отримали 2/3 території Франції. У Парижі та Ліоні – плюс 36. На одному з пляжів індійського міста Мумбаї почалося нашестя небезпечних медуз. Багато відпочивальників навіть не підозрюють, що ці сині ниточки і бульбашки – особливий вид медуз, який називають фізалія або португальський кораблик. Люди наступають на них і отримують болючі опіки. Яд фізалії вважається небезпечним для людини. Власник одного з місцевих ресторанів спеціально виходить, щоб попереджати людей, а також надає постраждалим першу допомогу. За последние 3 дня медузы ужалили более 150 человек. Они создают нам проблемы. Люди плачут. Сначала мы не понимали, что происходит. Потом мы поискали информацию о следах, которые оставались на теле, и поняли, что это или рыба, или медуза. Повідомлення про такі випадки надходять із інших пляжів міста. Она была синяя и выглядела как нитка. Как только ребенок коснулся ее ногой, он стал плакать. Фізалії на пляжах Мумбаї – не рідкість. Особливо в сезон мусонів, коли в них починається період розмноження. Однак цього разу їх особливо багато. Португальський кораблик харчується переважно дрібними рибами і кальмарами. Його отрута не смертельна для людини, проте викликає дуже сильний біль, а на місці опіку з'являється висип. Згідно з деякими рекомендаціями, його не варто промивати прісною водою, оскільки біль посилиться. Краще для цього використовувати розчин оцту або теплу морську воду. А місцеві жителі обробляють опіки соком лайма.